Однієї ночі на вулицях Сан-Паулу з'явилися дивні постери. На них були зображені вампіри, які зверхньо та загрозливо дивилися на кожного, хто проходив поруч. Але з першими променями сонця постери раптово загорілися. За кілька хвилин вони перетворилися на попіл, так само, як згорають на сонці зображені на них створіння. Та займання постерів – лише частина рекламної кампанії нового серіалу про вампірів «Переродження». Такого ефекту вдалося досягнути за допомогою спеціальної фарби на основі сірчаної кислоти. Якщо хочеш привернути увагу, зроби щось неймовірне –